З чим у вас асоціюється слово «поліція»? Саме з такого запитання розпочали екскурсію для допитливих вихованців літньої школи патріотизму та мужності. Маленькі гості завітали до Славутицького відділення поліції, де у формі відкритого діалогу малечу познайомили з роботою поліцейських, їх девізом, навчили відрізняти справжніх стражів порядку від зловмисників, вдягнених у несправжню форму. Нагадали номер, за яким слід звертатися, та обговорили алгоритм поведінки у разі різних непередбачуваних життєвих обставин. Крім того, на задньому дворику відділку підготували виставку одягу та спорядження, який хлопці і дівчата одразу ж почали приміряти на себе. До того ж, кожному з них випала нагода перевтілитися на справжніх працівників розшуку. Бо за умовами квесту, які підготували для них, треба було віднайти літери, сховані в різних куточках подвір'я. Із завзяттям та наполегливістю діти взялися до справи. На мить здалося, що це справжній обшук. Швидко впоравшись із завданням, юні патріоти склали кодове слово «поліція». Поліцейський має бути у гарній фізичній формі, сильний та мужній, а головне – готовий до несподіванок. Відтак для малечі провели майстер-клас із самозахисту. Помірятися силою співробітником виявили бажання і діти. До яких би хитрощів вони не вдавались, та кожна з атак завершувалася у горизонтальному положенні. Здійснили поліцейські і мрію проїхатись на службовому авто. Невеличкими групами всі охочі мали змогу взяти участь у патрулюванні містом. Добряче попрацювавши, новоспечених міні-працівників нагодували смачнющою кашею, де в дружньому колі за столом діти з захопленням ділилися враженнями від сьогоднішнього дня. Ця екскурсія запам'ятається кожному з цих хлопчиків і дівчат надовго. І, можливо, в майбутньому хтось із них стане співробітником поліції.